Оперного, та де, не може бути. Готові, пані Катерина? Ну що, поїхали! Один, два, три! Ваші обласки, катрусі. Поніте, я мав колись таку підошву, ще певно, коли планував іти в армію, то в берцях таку роблю. Якби не та підошва, воно б реально у вас тримало до гори. Але тим не менше обласки і катрусі! Я дуже переживаю, що вони будуть сильно крутили. І не дай Бог, тебе зачіплють за ногу, то ти впадеш до підлоги так сильно, що мені буде боляче самому. А от той двоюрідний брат Байрактара може бути. Як звати тебе? Андрій, звідки? З Харкова, я вражений. Андрію з Харкова обліски! Перше, що все таки нас буде на сьогоднішній день 20 разів, бо нам треба далі продовжувати. Андрійку, як тобі зручно. Але я за те, що він так гарно розмовляє українською мовою. Обліски дайте йому! Я, бо я вам скажу так, ще колись такий був, знаєте, чоловік Карл Маркс, то був основоположник російської ідеології. І він написав, що в державі недержавною мовою має право говорити хто? Правильно, раб, невільник або гість. Так що не будьте рабами російської. Обліски Андрійкові! Поїхали! Один, два, три! Як вам присилося? За дуже швидко ми йому дали шміру. Давай, він готовий. Майстер спорту по прыжках сторону. Один, два, три! Добре, третій! Через третього! Один, два, три! Я сказав так, в обліски Андрію Лів! За три рази міг би набрати два! Яура! Зараз спробують молодша кавалерка, як звати? Олександр! Олександр, тільки скажу так, в руківку львівську не виривати спеціально! Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ваші обліки. Дивіться, хлопці, зараз крутимо. Дуже і дуже легенько. Добре? Як звати тебе? Яна, звідки? З Донецької області. А звідки саме? Ще із Бахмутського району. А ще звідки саме? Часов'яру. Обліки Яні! Хлопці, легонько. 20 разів мусить зробити Яна. Поїхали! Один, два, три, чотири! Але тим не менше. Ще раз для Яни. Так, так. Не спішіть.
Бо ті хлопці і Андрій стримав, і Шенам, і Шенам. Таке враження, що ти канати без Чорнобаївка, не можуть перейти двадцятку. Ще раз обласки діяні! Поїхали! Ще раз обласки діяні! О, ти подивися, яка ракета! Я в шоці. Давайте робимо обласки для Яни. Для Яни. Але то файно їй поплескати, вона лічує, що їй поплескати! Файно. А йдуся знайомити на ви. Понянка, як звати вас? Вікторія. Вікторія, що це означає, це перемога? І не переживайте, я не пристаю. Бо тому, що того кобіта вже 14 років мучить людську дитину. Як мій тесть каже, жінка після 15 років стає як сестра, ну як сестрою до одного ліжка. А ти з нею 14, то мінімум двоюрідна. Так що, Вікторії обліски, і Вікторія може робити 20-ту на Канаді. Поїхали! Один! Або пристрілиш. Ну що, готові? Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять! 6, 7, 8 для Вікторії! Але тим не менше. Зараз, хлопці, так як ти зробив 17 разів, ще раз нагадаю, як тебе звати? Олександру, ваші облески! Бо тому, що ми маємо продовжити. Точно? Впевнений? Але тим не менше, я хотів би, щоб ви зараз привітали облесками. Самий мощнейший козак. Іван Сірник, ваші обласки! Маленький. Товариство, завжди йду, я вже йду, я вже йду. Слава Україні! Щось не чути, ви щось чули. Слава Україні! Слава! Аж мені вухо заклало. Так, тепер я хотів би бачити дівчат, які люблять, що їх носять на руках. Підніміть руки, добре, добре. Всі дівчата стоять тут вдво, отут вдво. Значить, дівчат двоє, прекрасно. І четверо хлопців, які от просто от, їх просто вже трьохкратні майстри. Трьох можна. Тоді будемо брати шістьох хлопців. Трьохкратні майстри спорту по бодібілдингу. Бачу, один є, як вас звати? Олександр. Так, ставайте сюди. Ну, це дуже просто. Ви колись дівчат на руках носили чи ні? Ви ж тут сьогодні зірки програми. Раз, два. Так, ще хто мені. Троюрідний брат Жан-Клода вам дама. Ходіть сюди. Лишіть ту чорну воду. Лишіть ту чорну воду. Як вас звати? Давид. Давид. Давид і Голіах буде, так? Так, що у нас так? Ще двоє, так? Гальорка, кого не видно? Троюрідний брат Байрактара, рожева футболка, ходіть сюди. Та не туліться там, де тепло. Як вас звати? Мікротравма? Добре. Коротше, вийсти за нього по вулі церкві, бо в нього мікротравма. Добре, зачекав. Я йду шукати ще таких, команда відчайдушних. Товариство, є тут козаки чи нема? Є. Чую, о, як вас звати? І? Тако, тут все дуже просто, хлопці. Значить, дивіться, двоє хлопців на одну кобіту. Ні, без тих всіх приколів. То будемо носити на руках. Тако, значить, дивіться. Дідзю Назар, там ще один мішок є. Коптіть його в дупу, хай принесе ще один мішок. Так, запускаю Байрактар. Але нагадуємо, що... А на голову не треба, то не бандероль. Нагадую, що у нас є наші волонтери. Ви стоїте тут водалі. Валентин і... Я все Леонід, які ходять з такими гарними мішечками, хто може долучитися до збору коштів на 80-ту десантно-штурмову бригаду. Значить, дівчата сідають на мішок, хлопці на поготові. Дідзю Назар, мені би ще одну кеглю якусь, бо тут тільки дві. Несемо до кеглі. Трошки лівіше дайте, лівіше. Така, щоб ширше було, бо там затиснете дрібну, потім що буде? Так, замість кеглі, де ти є, друже? Я знав, що м'яч ніколи не покотиться, правда?
А ну хто вміє копати м'яча, а ну ходіть сюди, прошу пана, ходіть сюди. Як вас звати? Отримайте голову, ніколи не копайте. Ногою, ногою. Все, супер. Ви того хлопа тільки не збийте, добре? У вас буде біг з перешкодами, бо там ще сирота кісова, ті філі-мілі стоять. Так, добре. Коротше тако, команда Чорнобаївка, команда Байрактар і команда Джавеліна. Не сіпайтеся, бо впадете, шкода буківки. Так, товариство, готові? Значить, ми біжимо для першого разу 10 разів, хто спершу добіжить. Всі почули? Дітей не кидати до підлоги. 10 разів. А як побігаємо? Побігаємо і назад, а 10 разів. Ну, як Чорнобаївка. Так, там на музиці готові? Товариство, під ваші бухти і обласки. Поїхали! Носили Галю! Через YouTube вчителька математики, скажіть, що він правильно рахує. Та чекайте, то ніхто не винуватий, як тебе зробив, я Катюка сіпав.